Юрій Циганков уже 15 років їздить дорогами України і 10 років ремонтує автівки тих, для кого такі подорожі закінчуються на станції технічного обслуговування. Ходова частина виходить з ладу, яка підвізка розрахована на пробіг, скажімо, 30 тисяч, вона вихаджує на наших дорогах 10 максимум. Вилітають диски, резина. На сьогоднішній день це дуже дорогий ремонт. Проблема українських доріг має вирішуватись передусім на державному рівні, вважає чоловік. Серйозне фінансування могло б допомогти у реанімації автошляхів. Такої ж думки і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Тому вже виділили невелику суму на розв'язання великих проблем. Мінімум мільярд, який «Укравтодор» може використати зараз на ремонт доріг, повинен бути невідкладно використаний. І я прошу міністра взяти це питання під особливий контроль. Зима закінчилась, щоб з снігом, разом з снігом у нас, як правило, і асфальт сходить. Хмельниччина у 2015 році повинна отримати 106 мільйонів гривень, аби дороги хоч трішки стали кращими. Перші нарахування вже є, і як тільки стопчики термометрів піднялися до плюсової відмітки, на автошляхах області з'явились лікарі доріг. Щоправда, замість повноцінного лікування – тільки пластир. Силами Хмельницького облтодора виконуються аварійні роботи. Це ямковий ремонт пошкоджень, які відбулися на дорожньому покритті наших доріг. Сьогодні це пріоритетний вид роботи. Скільки протримується такий ямковий ремонт? У робітників та інспекторів дочірнього підприємства «Хмельницький облавтодор», які працюють на дорозі державного значення Стрий-Тернопіль-Кіровоград-Знам'янка, думки чомусь різняться. Буде стояти місяців до 4. Просто покриття вже зношене. Вже таке. Буде стояти воно, під катком буде стояти. Якщо зберігаючи ту температуру і зберігаючи тої технології виконання робіт, я думаю, що він має стояти рік. Однак у тому, хто винен у псуванні дорожнього полотна, єдині. По-перше, це вже дорозі в нас 80-го року перекривалися асфальтобетоном під Олімпіаду колись. Ніхто інший тут не робив нічого. Друга причина – ваговики. Важкий цей транспорт йде. От вони нарізають колію, а де колія, там вже яма буде. Все, покриття рушиться. Змінити ситуацію на краще може загальна концепція будівництва доріг в Україні. Та її поки що немає. Ще одним рятівним кругом для доріг Хмельниччини може стати залучення кредитних коштів. Надати їх готовий Європейський банк реконструкції та розвитку. Він планує профінансувати реконструкцію та капітальний ремонт дороги державного значення на Летичівщині. Та для початку наші спеціалісти зобов'язані розробити проект. Однак і тут проблема. Сама вартість проєктних документацій складає близько 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Поки що «Укравтодор» вишукує кошти, щоб провести розрахунки за виконання проєктних робіт десь в межах оцієї суми. Коли нарешті буде результат, невідомо. Однак те, що працівники СТО дякують Хмельницькому облавтодору за те, що мають роботу, зрозуміло кожному без слів. Надія Білова, Юрій Чорний, Михайло Габрух для інформаційного випуску.